Пересопниця. Нині скромне село віддавна цікавить дослідників, зокрема, період, коли середньовічне племінне поселення перетворилося на один із центрів Київської держави. Пересопниця була одним із крупних центрів в Волині 12-13 століття, про що свідчать не лише численні згадки у літописах, але й дослідження археологів. Зокрема, вчені знайшли багато цікавих артефактів, розкопали могильник та помешкання і вкотре переконалися у авторитеті колишнього міста. До того Пересопниця була важливим племінним центром. Про той період свідчать предмети побуту і особливо виявлені могили дохристиянських поховань. Це поселення 10 століття, воно сформувалося ще до того, як сюди прийшла влада Києва. Тобто це можна говорити про племінний центр, про інший етап історії Пересопниці. Тому що десь з кінця 10 століття тут утверджується влада Києва і тоді вже, так сказати, контроль Києва стає таким домінуючим. Все починалося за цих племінних таких центрів. А потім одні з них були знищені, вони занепали, а інші стали значними центрами вже в часи Київської Русі. Археологи встановили межі різних районів Пересопниці. Зокрема, укріплене городище було центром тодішнього міста. Тут проживав князь і військова еліта. Поруч розташовувалися житлові райони, що не були спеціально захищеними. Одне з них – урочище Пастівник. Тут жили не тільки хлібороби, але жили ремісники, жили люди, видно, які займалися військовою справою, тому що є знахідки і озброєння раннього. Так що можна говорити якраз про початки цих формування державності саме з цього періоду, так само, як це відбувалося у полян, у Дніпрові, у Древлян, на території сучасної Житомирщини і тут у Волинян. Про активність жителів Пересопницького Пастівника свідчать знахідки археологів. Певний період не представлений артефактами. Можливо, це пов'язано з агресією зовні та переселенням жителів в інше місце. Маса матеріалу, який свідчить, що тут було потужне поселення з житлами, господарськими спорудами, тобто не поодинокі, а значна кількість людей тут проживала. В 11 столітті воно затихає тут поселення, матеріалів 11 століття поки ще ми не знайшли. А в 12-му знову ж тут спостерігається потужний сплеск, це можна побачити по якраз прикрасах, тут значна кількість скляних браслетів, скляні персні, намисто, прикраси з кольорових металів. Тобто все свідчить про такий матеріальний розвиток людей, які тут проживали вже у 12-му-13-му. Століттях. Поселення за 200 років змінюється, про що свідчать не лише знахідки та різні артефакти, зокрема, характер житлових будівель. Коли говорити про рядове заселення, то це всі житла, які ми тут знайшли, вони відносяться до 10 століття або трохи раніше. Там є 8-9 століття. Це такі напівземлянки, приблизно 4 на 4 метри із піччю в кутку. Оце типова хата, вкопана в землю із котлованом, там глибиною десь біля 70 сантиметрів, слов'янська, яка була традиційною. А коли мова йде про заселення 12-13 століття, то тут уже характер будинків житлових, він змінюється. Уже немає напівземлянок. Це вже наземні хати. Хоча під ними могли бути підвальні приміщення. Ми знаходимося на півземлянці селянина 12-13 століття. Поруч мене дві печі. Одна з них використовувалася для господарських потреб, а інша – також для опалення житла. Про наземну частину колишньої споруди дослідники роблять деякі припущення. Стосовно розкопаної, підземної – більш сміливі. Наземну частину дуже складно повністю відкрити, сказати однозначно, що там квадратів стільки чи тому подібне. Воно зараз досить близько до дінної поверхні, і ця частина зазвичай руйнується. Це ми зараз можемо побачити фрагменти стінок, які вірогідно можна віднести якраз до побудування цього житла, яке вже під землею. Якраз у верхніх шарах над нею було, ми знайшли писало в цьому році.
А це якраз свідчить про освічену людину, тобто непросту. Але так як воно не знайдено в об'єкті, то віднести його саме до цього об'єкту досить складно. З іншого боку, вчених зацікавили печі. Особливо та, що в діаметрі більше метра. Археологи вважають, що тут пекли хліб на замовлення. Одна із печей, вона дуже специфічна, тому що вона мала дуже великі розміри. Оця основа, її черень, як кажуть у нас на Україні, більше метра в діаметрі. І такі печі за конструкцією і за розмірами вчені визначають як печі для випічки хліба. Їх називають хлібні печі. Тобто на замовлення князя і його оточення певні люди працювали в будівлі, яку можна назвати пікарнею своєрідною. Там і жорна могли стояти, ми там, до речі, і уламки жорен знайшли. Тобто весь процес відбувався. Висушити зерно, розмолоти його на муку, потім підготувати відповідне тісто і випікти хліб, тому що князю і його оточенню кожен день потрібен був досить великий запас хліба. Поруч розташовувалася ще одна піч, яка могла використовуватися для обігріву. Приблизно так виглядала садиба селянина із середніми статками. Невелика хатина, у якій компактно проживало декілька людей. А це комора з необхідним інвентарем для роботи. Разом з тим, в урочищі Пастівник проживали не лише селяни. Тут було багато воїнів, які на початок 12 століття приїхали разом з київським князем. Перша згадка про пересопницю, вона чітко вказує, що тут появився князь. Це був син Володимира Мономаха, В'ячеслав. І вже раз ми маємо таку інформацію, то ми собі можемо уявити, знаючи, так сказати, традиції того часу, що він же не сам сюди приїхав. З ним приїхала величезна кількість людей. Тобто це його дружина, це його військовий загін. Вони зі своїми сім'ями, вони зі слугами. І от починається новий етап, вони починають освоювати нові території. Їм просто треба, там, князь розказує, де будуть ваші садиби, от заселяйте. І от частина цих людей, вони заселяють якраз цю територію, Пастівник. Про високий соціальний статус тих жителів свідчать численні знахідки, дорогі прикраси, військова амуніція та інструменти для документоведення. Тут постійно зустрічається писало. Тобто це були грамотні люди, а для того часу однозначно це, скоріше всього, представники, так сказати, князівського апарату, ті, які виконували різноманітні його доручення, фіксували там податки, інші речі. Потім тут зустрічаються печатки князівські. Що таке князівська печатка? Це колись вона була з документом разом. Тобто князь, наприклад, давав права на володіння селом комусь із своїх наближених, все це записувалося на пергаменті і скріплювалося печаткою, затверджувалося. Ці документи зберігалися у садибах. Звичайно, час зруйнував пергамент, однак печатки вціліли. Археологи виявляють їх у різних розкопах. Про прихід київської влади вчені роблять висновки також згідно з іншими даними. Кладовище 12-13 – це повністю безінвентарні поховання, от 6 уже кістяків взагалі без інвентаря. Тобто це от християнська, ранньохристиянська традиція, що треба хоронити без нічого хоронили, вони відмовлялися тоді без цього інвентарю. Ці поховання свідчать про християнські звичаї жителів тогочасної Пересопниці. Зокрема, скелети орієнтовані завіссю «Схід-Захід». Крім того, тут немає жодних прикрас та інших предметів побуту. Ці могили найкраще ілюструють, наскільки жителі Пересопниці 12 століття були християнами. Такі зміни у світогляді жителів могли трапитися лише із сильною політичною владою у місті. Тут уже немає очищення вогнем, тому що язичництво воно вимагало або спалення тіла померлого, або в усякому разі посипання вугіллям із кострища. І ще один такий характерний обряд для язичників – це оцей курган. Тут кургана немає, тут люди лежать на спині, витягнуті, і руки складені на животі або на грудній клітці. І ще одне таке характерне явище, що відрізняє від язичницьких поховань, що у християн практично немає ніяких речей.
Могили без предметів побуту або інших речей не надто цікаві для науковців, адже мало можуть повідати про тогочасне життя. З іншого боку, вони підтверджують про міцну общину. Пересопницьке урочище «Пастівник», зокрема кладовище, має ще одну цікаву родзинку, якої археологи не зустрічали раніше. Цей ріф не виконував оборонних функцій. Він умовно розділяв світ живих та мертвих. Звичайно, нефахівцеві складно розгледіти, де проходять межі рову. Вчені вказують на лінію, що розділяє чорний ґрунт та шар глини. Територія, де хоронили померлих, вона була відділена, оскільки поряд поселення, то своєрідний такий рів, який повинен відділити зону живих від зони мертвих. І ну, у нас на Волині я не знаю подібного. Це от вперше знайдено сліди таких ровів, які оточували кладовище християнське. Цей рів не виконував жодних функцій, окрім символічних. Цьогоріч вчені-археологи, які працювали у Пересопниці, вкотре переконалися в авторитеті колишнього центру князівства Київської Русі.